На початку червня в спортивному клубі «Арена Спорт Одеса» пройшов 20-й ювілейний відкритий всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків і дівчат «Кодокан», присвячений Дню захисту дітей. Це змагання традиційно збирає найкращих молодих дзюдоїстів з різних куточків країни. У кожного з них свій досвід і свої амбіції. Я вирішила займатися рік назад. Мені подобається, у мене ще брат є, він займався самбо. І якось вийшло так, що пішла на дзюдо, мені це подобалось. Мені більше всього подобається тут те, що я можу отримувати прийоми, робити це на соревнованнях, боротися, побіждати. Вже десь 7 побед було. Саме головне – слухати тренера ось постійно. Не треба мухлювати, коли ось, наприклад, ні, я себе трішки пожалію, я не буду це робити. Треба над собою працювати, робити все впевнено. Дзюдо – це прийдеться терпіти біль і виносливість, тому що є такі суперники і дуже сильні, треба боротися до останнього. А що ти побажав нашим хлопцям, які боронять українську землю зараз? Я побажав їм скорішої перемоги, здоров'я та усього доброго. У мене теж брат воював і дядько. Цей турнір вже ювілейний, тож представники Федерації дзюдо Одеської області приклали всі зусилля, щоб змагання пройшли на високому рівні та запам'яталися молодим спортсменам на все життя. На початку турніру зі словами підтримки виступили організатори та почесні гості. Шановні спортсмени, представники, тренери, батьки, всі присутні, хто прийшов на наше змагання сьогодні. Я вітаю всіх з початком нашого свята. Свята спорту, свята дітей. Діти – це ви, це наше продовження, це наше майбутнє, це наша сила, сила в майбутньому. Тому я бажаю всім вам виступити як можна краще для себе. Зрозуміло, що переможе сильніший, але сьогодні ви – наша нація, ви – здоров'я нашої нації. Ви сьогодні – приклад для багатьох людей, як на фронті, так і в тилу. Ми сьогодні бажаємо вам, щоб ви рівнялися на тих людей, які захищають нашу батьківщину на полі бою. Тому я хочу звернутися до всіх присутніх і побажати, щоб наші діти були самими найкращими, щоб вони проявляли себе як в спорті, в навчанні, так і в житті. Щоб все в ній в житті склалося так, як хочемо цього ми, їх батьки та тренери. Слава Україні! Дорогі юні дзюдоїсти, я від всієї душі привітую вас на цьому чудному, великому мероприятии, проводимому від Одеської обласної федерації дзюдо. Одесская школа дзюдо, она ознаменована историческими событиями. В украинской школе дзюдо Руслан Машуренко стал бронзовым призером Олимпийских игр. Это первый бронзовый призер Олимпийских игр в свободной, независимой нашей родной Украине. Также я хочу добрые слова сказать в адрес Александра Гордиенко и Геннадий Еременко. Первый в украинской школе дзюдо стал чемпионом мира среди молодежи. Первым, кто стал победителем на крупнейших международных соревнованиях. Сегодня соревнования проводятся в очень хорошей, такой высокотехничной форме проведения. Прекрасная база. Я от всей души хочу выразить слова благодарности к Федерации дзюдо. Вам лично, Борисович, пожелать вам здоровья, удачи, творческого натхнения. И пусть сегодня победит сильнейший из вас. Любите дзюдо. Всего доброго. Удачи вам. Я вітаю всіх учасників змагань. Спортсмени – це гордість нашої країни. Військові захищають нашу країну на лінії фронту, а спортсмени захищають нашу країну і честь її у спорті. Я вітаю з 20-ю годовщиною змагань. Я вітаю з Днем захисту дітей. Нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Сьогодні дзюдо по популярності знаходиться на другому місці після футболу, тож конкуренція в цьому виді спорту дуже висока. І ще з юних років спортсмени готуються до принципових змагань, тож вимоги до суддівства на турнірі дуже високі. Ну, во-первых, это у нас 20-й турнір уже на этом регіоні, значить, вже уровень у нього є, опыт є, это очень, що не важно для нас. На каждом татамі є судді, які обслуживают у нас України, Кубки України, що, я думаю, вопросов в этом не должно быть. На даному етапі дзюдо – это второй вид в олимпийском отборе после футбола. Так что мы сейчас на очень большом уровне находимся. У нас очень большая конкуренция у детей. На сегодняшний момент на Олимпиаду у нас едет 4 спортсмена, еще один добирается. Так что очень сложно. І дітям даже тоже сложно, они растутся, набираются опыта. Не дивлячись на труднощі, більше ніж 200 молодих спортсменів з 10 регіонів України прийняли участь у 20-му ювілейному відкритому всеукраїнському турніру з дзюдо серед юнаків і дівчат «Кодокан», присвяченому Дню захисту дітей. Сьогодні ми проводимо вже 20-й ювілейний турнір, присвячений Дню захисту дітей. Дуже приємно, що на наші змагання приїхали десь біля 300 учасників з 10 областей України. Хочу сказати, що це здорова молодь, а здорова молодь – це здорова нація. Тому що, незважаючи на ситуацію, яка відбувається зараз в нашій країні, вони все ж змогли приїхати і вже виборюють медалі нашого турніру. Також хочу сказати, що все, що відбувається на передовій, це все проекція наших змагань сьогодні. Наші діти – це наша сила, це наше продовження, це наше майбутнє. Я бажаю всім новичкам показати себе, а лідерам показати дійсно свій клас дзюдо, проявити себе та отримати заслуговані медалі різного рівня. Такі змагання, як 20-й ювілейний відкритий всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків і дівчат «Кодокан», присвячений Дню захисту дітей, сьогодні є важливим заходом як для підтримки спортивної молоді, так і виховання патріотизму серед юнацтва.